Шановні колеги депутати, чесність і відповідальність – це те, чого люди, громадяни України, хочуть від влади. Хочуть, але, на жаль, не можуть отримати. Чесно треба сказати, що до Революції Гідності ми мали зовсім іншу країну. З 90-х років замість того, щоб проводити реформи, щоб будувати країну, побудували олігархічний лад, де кожен виживав як міг. Я хотів би, щоб кожен з вас чесно, в тому числі і ті, хто розказують, які вони борці з корупцією, самі собі сказали, а чи отримували ви зарплату в конвертах всі ці роки? А чи сплачували ви податки? І все інше. Оце буде чесно. Тому давайте ми чесно скажемо всьому народу. Революція Гідності підвела риску під олігархічним владом, під нечесністю, під несправедливістю. Той, хто цього не зрозумів, той не має майбутнього. Наша перевага, нашої команди, моя як лідера радикальної фракції, у тому, що ми чесні. Чесність – це той продукт, який ніколи не псується. Можна бути фарисеєм, прикидатися бідним, нещасним і при цьому розкошувати, а в деклараціях людям брехати, що нічого немає, як роблять ті, хто на словах бореться з корупцією. А можна бути чесним і вимагати цього від інших. Я закликаю вас припинити використовувати реальну потребу проведення боротьби з корупцією, реальну потребу очищення країни використовувати в зведенні політичних рахунків. Ми не подолаємо корупцію, коли ми один на одного будемо вішати ярлики. Ми не змінимо країну, коли хтось буде видавати, що він більш чесніший, ніж інший. Суспільство чесніше від усіх нас разом взятих. І ми повинні це зрозуміти і відповідати вимогам цього суспільства. Дякую, шановні колеги. Час для виступів завершений. Я з вашого дозволу.